Шановні друзі, вже більше 20 років ми тут збираємося, вшановуємо пам'ять вояків воїнів УПА українського козацтва. Що хочеться сказати сьогодні? Я дуже радий, що ми зібрались в такій кількості на цьому заході. І з кожним роком, я думаю, буде все більше і більше людей. Чому? Тому що Україна йде по шляху повної незалежності соборної держави. В 42-му році було проголошено створення Української повстанської армії. Це не просто така дата, 14 жовтня 7. Віками йшла Україна до цього моменту. І козацтво, і гайдамаки, які добре висвітлили Тарасом Григоровичем Шевченко боротьба. І 17-18 роки минулого століття створення універсалів про створення незалежної України. І боротьба УПА. Я хотів би коротко зупинитись, як ми підійшли до створення Української повстанської армії. Починаючи з 17-18 років, наші організації, патріотичні люди, учасниці ЄВМ Коновалець, створюють українську військову організацію. Це зачаток майбутньої повстанської армії. Ще в 20-х роках у Відні на конгресі був створений конгрес українських націоналістів і створене УУ. В 30-х роках йде боротьба, в частності на заході України, проти польських шовіністів. І ця боротьба не була просто такою, вона була смертельна. Гинули наші люди, але поступово Україна ставала на шлях боротьби. В 40-х почалась війна, 29 червня в Київ, в Львів війшли два батальйони «Нафтіан» і «Реяль». Це наші українські хлопці, які пройшли вишку в німецькій армії і стали ядром майбутньої української повстанської армії. 30 червня проголошується акт відновлення української державності, ту, яку ми втратили в 24-му році минулого століття. Цим актом відновлення і зверненням ООН, в частності Степана Бандери, до Гітлера з вимогою визнати українську незалежність, підняли дух всієї української нації. Звичайно, Гітлер не пішов на поводу цієї акції і тому віддав команду заарештувати членів ОУН по всій території України. Були заарештовані Ярослав Стецько, Степан Бандера, які попали в німецький лагер і сиділи там до кінця війни. Але люди, які залишилися на свободі, в частності Роман Шухевич, який був обраний головою ОУН Краєвих землях, почали збройну боротьбу проти окупантів. Їх було 4 цих окупантів. Росія, Германія, Польща і інші. І ця боротьба була успішною. Я не буду того говорити про те, як це було. Але це була складна і саме смертельна боротьба українських людей, які тут стоять зараз. Молодих хлопців, дівчат, які пішли на цю боротьбу, не потребуючи ні грошей, нічого. Ідея і чин була головним лозунгом цієї боротьби. Тобто за основу була взята українська боротьба козаків, гайдамаків і серед. Тому почалась збройна боротьба. Вона тривала до 1956 року. І нічого не могли зробити НКВД-сти і Москва з цією боротьбою. Якби була підтримка Заходу, то ми були давно вільні і незалежні від європейських сил. Але ми попали під молот Росії і до того часу ми боролись, поки не стали незалежними в 91-му. І зараз ми боремося. Наші хлопці на Донбасі тримають зброю в руках і відстоюють нашу честь і славу. Я хочу сказати не лише одне. Шановуємо, пам'ятаємо і бути гідні тих людей, які боролись за нашу незалежну державу. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава нації! Слава нації! На ворога меч, на дьявола хрест. Слово надаю. Починається дочками дуже коротко. Такого на цьому місці ще не було. Вперше за багато років, коли ми тут організовуємо мітинги, є люди, які постійно ходять, але сьогодні щось стало, як кажуть, на місці. Да? Тобто завдяки нашим гостям з Тухановської Січі. До нас нарешті прийшла влада з її потужністю. До нас прийшли молоді студенти. І я вам хочу сказати, отут, де я стою, це знакове місце для Харкова, для української харківської громади. І я хочу, щоб ті, хто сьогодні чи завтра, коли ви поїдете, щоб ви по всій Україні донесли таку вісточку, що Харків – це Україна, що Харків – це форпост на сході української держави. І нема проблеми у нас з мовою. Потрібен трошки час, і ми почнемо говорити всі українською. І ми розбудуємо українське середовище в Харкові. Бо я дивлюсь на оцю волость, яка тримає прапор, яка стоїть такі красиві дівчата. Україна понад усе. Україна, ви побачите, може старше покоління не доживе. Але молоде покоління доживе до того, що Україна буде меткою для всієї Європи. І сюди будуть приїжджати, бо енергетика землі на цій Божій землі, як ніде. Я це говорю не з інтернету, я це говорю не з газет. Бо я приїхав весь бувший Радянський Союз, від Сахаліна до Бреста, від Північного Льодовитого океану до пустині Гобі. Нема такої землі більше на цій кулі земній. І нам треба цим пишатися. І я хочу треба дякувати Богу, що хтось тут народився, хтось когось сюди доля привела. Але це дійсно Божа земля. Я всіх вітаю, усім дякую. Бо сьогодні не тільки поклови Пресвятої Богородиці, сьогодні козацьке свято. Сьогодні День захисника України. Сьогодні, ну, я хочу сказати, дійсно знаковий час. Слава Україні! Героям слава! Я хочу запросити до мікрофона пана Миколу Ляховича, представника Міністерства сім'ї і молоді. Слава Україні! Героям слава! Я представляю Міністерство молоді та спорту України. Сім'ю колись відібрали від нашого міністерства, і, в принципі, ми наслідки того бачимо. Ми сподіваємося, що при реформі міністерства все-таки це врахують і до нас повернуть сім'ю, і хтось буде займатися цим питанням. Я хочу вас привітати від імені Міністерства молоді і спорту, яке вже третій рік поспіль є центральним органом виконавчої влади, який координує все, що стосується в сфері національного патріотичного виховання. Ми здійснюємо дуже багато заходів всеукраїнських і міжнародних. І сьогодні тут є присутні учасники всеукраїнської акції «Покрова героїв», яку Міністерство молоді і спорту вже третій рік поспіль проводить. Перша була в Донецькій області, друга в Одеській, а це вже третя на Харківщині. Ми щойно повернулися з козацької Лопані на кордоні з Росією, з країною-агресором, де на місцевому залізничному вокзалі відкрили дошку, пам'ятну дошку на честь козаків і старшин, дорожченківців, дієвої армії УНР, які в грудні 1918 року боронили Україну від московсько-більшовицьких загарбників. І дуже символічно, що ми зараз знаходимося тут. Я думаю, що цей дощ – це певна посвята нашої справи. Я не буду довше говорити, вітаю вас від учасників нашого заходу. Слава Україні! Слово надається представнику очільнику Харківської громади УПА Станіславу Тимошенку. Слава Україні! Героям слава! Шановні українці, шановні харків'яни, сьогодні дійсно знаковий день, знакова подія.
75-та річниця створення Української повстанської армії. Але крім цього, я тут вже повторював, ми сьогодні ще святкуємо День Покрови, День українського козацтва і саме найголовніше – День захисника України. Я хочу сказати, що всі, хто є душею за Україну, вони зараз тут біля нас. І по всій Україні, особливо хлопці, які зараз захищають Україну. Це нелегкий час. Хочу трошки нагадати, що в 41-му році Ярослав Стецько проголосив незалежність України. А в 91-му році Україна відновила свою незалежність.